честью вручай я. Звільнення, так по-іншому духовники ще називають явище розлучення. Двоє людей, які нещодавно присягалися одне одному у вічній любові, вже за декілька місяців можуть бажати розлучитися. Шлюб – це живий організм, і аби він припинив існувати, його необхідно убити. Розлюбити – це означає направити свою волю від добра до зла, від творення до знищення. І так, розлучення – це свідоцтво про загибель власного шлюбу. Найперша причина, на мою думку, це ранні шлюби. Це шлюби там по недосвідченості, життєвого досвіду не вистачає, тому подібне. Я думаю, що фінансове положення в сім'ї і взаємопонімання. Найзагальніша причина у нас – не сошлись характерами. Виросли із відносин, треба переходити до наступного. Хтось розвивається, хтось відстає. Вот і все. В першу чергу, тому що люди не хочуть розмовляти, різні менталітети також впливають. Не знаю, з кожного особиста справа. По любові не можна вийти замуж або там одружитися, неможливо. По влюбленості, а влюбленість вона проходить. І от ту жертвену любов люди повинні виховувати. Але лише тоді можливо перемогти всякі такі нерівності, шороховатості характера, от лише коли люди живуть в церкві. Тому що можна, звісно, багато зовнішніх причин назвати, чому там не терпимось, там кажуть, зачастую характерами не зійшлися. Ну, це все лише зовнішні ознаки. А от корінь, причина от таких, от, на жаль, частих розлучень заключається в тому, що нема тої любові християнської. Я живу не раді себе, а раді тебе. Один духовник в спілкуванні з молодими людьми запитався, а от ти кажеш, що ти любиш свою дівчину, майбутню дружину. А от представ собі картину, дуже печальна картина, да? Представ собі, що от ця дівчина, яку ти любиш, вона вже не така красива. Так сталося, так життя повернулося, що вона інвалід. Ти зможеш її терпіти все життя. От ти молодий, перспективний чоловік, ти зможеш на все своє життя на руках оцього інваліда пронести. От якщо нема жертовної любові, то нічого не вийде. Ти можеш потерпіти місяць, два, три, рік. В кінці кінців терпіння пропадає і люди розходяться. Тому треба виховувати в собі жертовну любов. Це має бути і сповідь, це має бути глибоке усвідомлення того, навіщо ми живемо тут на землі, раді чого ми живемо. І замітьте, ми говоримо в контексті вчення Христова. Ми не говоримо як світські люди, ми говоримо як християни. А лише в контексті вчення Христова можна зрозуміти, що таке любов жертовна. Так, да, буває і люди невіруючі, вони живуть довго, такого довгого життя запорукою являється вихованість, терпімость якась. Да? Але ми говоримо не просто про земне життя, ми говоримо про вічне життя. Ми переслідуємо цю ідею вічного життя. І так буває часто, навіть приходять люди, які вінчалися, які вроді би церковні люди, кажуть, ну знаєте, ми вінчалися, 2 місяці пожили і розводимося. А чому так? Ну, ви знаєте, ну так сталося. І відчуваєте, що людина щось не договорює. Ну, каже, якщо ви вже прийшли до священника, то давайте повністю відкривайте себе. І зачастую чуєте, знаєте, я зрадив їй, або я йому зрадила. І от ми взнали це, і я не можу більше його терпіти. Я не можу його більше любити, я не можу більше з ним бути. Тобто причиною от такого розколу в сім'ї є гріх. Гріх завжди приносить страждання. А коли людина живе і розуміє, що гріх, він не тільки несе страждання в земному житті, а й лишає можливості вічного життя, то людина, навіть якщо зрішила, вона просить пробачення, вона виправляється, все робить, щоб більше цього не повторювалося. Господи Боже наш, от язик предобручивий церковь, Діву чистою, власнове обручення сії, соєдини, сохрани, раби твої, з'яв мір, єдиномислії. Тобі Бог подобає всяке слава, честь і поклонення, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присне во віки віков. Амінь.
Чесаря Божа Александра, мій Божі Маріані, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа мій. Обручаю Царя Божа Маріана, раб Божу Александру, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа мій. Обручаю Царя Божа Александра, мій Божі Маріані, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа мій. Обручаю Царя Божа Маріана, раб Божу Александру, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа мій. Обручаю Царя Божа Александра, мій Божі Маріані, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручається Раба Божа Маріяна, Раба Божа Олександру, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отець Олександр, сімейні незгоди є актуальною проблемою нашого сьогодення. На жаль, люди, створюючи сім'ю і кохаючи одне одного, вже за декілька місяців розходяться. І достигши цього періоду, люди, які вінчалися, приймали участь у таїнстві вінчання, звертаються до церкви, аби отримати там таке свідоцтво про розвінчення або розірвання шлюбу. Чи може взагалі, чи існує взагалі в православній церкві таке поняття? У церкві якраз воно не існує, але, на жаль, у суспільстві, у нашому народі цей термін практично священники ніяк не можуть його іскоренити, саме якщо йде мова про розвінчання. Да? Для церкви це чуже, у першу чергу тому, що церква опирається на слова Святого Письма, у якому Господь сказав, що що Господь з'єднав, то людину нехай не роз'єднує. Тобто поняття розвінчати людей, яких Господь уже благословив, такого поняття немає. Люди просто, ми помічаємо таку тенденцію через страх такий забобонний, через марновір'я. Якщо вже ми констатуємо факт того, що люди не живуть, шлюб розірваний, на законодавчому рівні, то люди із-за такого саме, з такого страху марновір'я хочуть, щоб з тою людиною навіть на небесіх не бути разом. Але насправді це не є так, так? Тобто, що дійсно Господь з'єднав, то людина вже не в силах роз'єднати. І тому, якби, поняття такого нема. У нас у церкві є інше поняття, коли церква йде на зустріч до людини, бачачи вже і констатуючи факт того, що не склалося сімейне життя, і для того, щоб якось впорядкувати подальше життя людини, церква йде на такі кроки по економії, йде як на благословіння, на другий шлюб. Так? Якщо говорити з практичної сторони, тобто тут якби це прерогатива тільки правлячого архієрея нашої єпархії. Практика така, що людина звертається до священника, де вона відвідує храм. Священник передає це благочинному, благочинний розглядає, вивчає умови, при яких чому було шлюб розірвано. Тому що найбільш часто це причина у обох, тобто як і в чоловікові, так і в дружині. Не може бути, що хтось один винуватий, хтось ні. Просто є, звичайно, ініціатор розриву шлюбу. І ці причини священник перед тим, як людина піде в єпархіальне управління до архієрея з проханням, це потрібно вияснити. Так? Якщо людина дійсно ініціювала розрив своєї сім'ї, розбила щастя і гармонії іншої сім'ї, то такій людині не можна давати, так? Тому що ця людина має в першу чергу покаятися перед Богом на сповіді, змінити. Якщо це людина йде, хоче дійсно поміняти щось в своєму житті, тобто вона повинна своє життя гріховне зупинити. І тільки в такому випадку ми можемо говорити те, що архієрей, уже маючи оцю інформацію, може надати резолюцію для того, щоб благословити таку людину на інше спільне життя, вже упорядковане. Ви, як голова сімейного відділу єпархії, можете нам трішечки розповісти про статистику у справах розлучень та подання на другий шлюб прохань. Взагалі, як співпрацюєте з сім'ями, які на грані ось такого розведення? Ну, якщо статистику говорити, цифри, то тільки от те, що ми можемо, ну, в загальному по області в нас, ми говоримо про всі шлюби, так, не тільки вінчені. За 2017 рік ми маємо близько, це те, що ми отримали з відділу статистики, близько 9 тисяч шлюбів зареєстрованих і близько 3 тисяч маємо розлучень. Тобто
Це фактично кожен третій шлюб у нас розлучається. Не завжди люди, які розлучилися законодавчо, на законодавчому суді, вони звертаються за благословенням другий шлюб. Тобто для кого церква не є авторитетом, а тим більше зараз сучасне суспільство, сучасний тренд такий, що ми говоримо навіть не про там дружину, а говориться про партнерів, так? Тобто на який рівень, як християнські цінності відійшли. Звичайно, ті люди ніколи не будуть звертатися за благословенням для того, щоб перед Богом якось упорядкувати, опять же, той гріх, який стався під час розлучення. Да? І тому то, що до нас звернулися, то, що ми маємо, це близько 103 людей за 2018 рік звернулися за такими благословеннями. Звичайно, не всі отримують такі благословення. Опять же, коли священники починають вияснювати причини, виявляється, що така людина, не можна їй давати, тому що не факт, що через деякий час інша сім'я буде розбита. Мабуть, є обставини, за яких шлюб справді втрачає свій сенс і тоді можна розлучитися. Що можете нам сказати, які є такі канони до надання цього права і те, що просто є примхою? Тут наша церква керується, в першу чергу, Святим Письмом, у якому названа тільки одна причина, при якій шлюб може бути розірваний. Це є причина гріха перелюбу. Так? Коли є гріх перелюбу, тоді церква, як за словами Спасителя, вона дозволяє, можна процитувати навіть, хто розводиться з жінкою своєю, крім провини перелюбу, той спонукає її до перелюбства. Так, тобто Господь у Євангелії говорить, що тільки ця причина може бути для того, щоб розірвати шлюб. Але все ж таки церква, є у нас такий церковний документ, як соціальна концепція Української православної церкви, де є теж описані причини, за яких шлюб може бути дійсно розірваний, але слід наголосити, що ці причини, вони носять більш, скажімо так, рекомендаційний характер і церква завжди, в першу чергу, ставить акцент на тому, щоб примирити людей. Бувають моменти, звичайно, особливо коли є шлюбні зради, і людина буває терпить, буває покриває, ой, хай собі ходить, де хоче, тільки хай би мені там гроші давав, дітей кормив. Тут якраз неправильно. Тут церква скаже, ні, треба ставити питання ребром чоловіче, чи ти грішиш, чи ми зберігаємо сім'ю. Тут якраз таке не можна покривати. Гріх, це ми можемо простити людину, якщо бачимо, що вона кається, що вона змінюється. Люди, які вже мають величезні якісь непорозуміння, вважають єдиним виходом насправді розійтися. Але в той же час, розвівшись, не всі можуть втамувати свій душевний біль. Виникає таке запитання, а чи може взагалі людина, розлучившись, бути щасливою? Щасливою по-справжньому, так, щоб її душі була втамована та спрага? Тут, знаєте як, тут потрібно дивитися глибше на проблему. Якщо людина, розлучившися, не зробила ніяких висновків, тим більше принесла сльози в іншу сім'ю, то тут не може йти мова про щастя. І це священники, вже які мають досвід сповіді цих людей, які одну сім'ю розбили, іншу, вони констатують, що ці люди не є щасливі. Звичайно, бувають випадки, коли людина жертва є таких сімейних відносин, коли вона жертва, тому що не вона ініціює розлучення, але робить правильні висновки і, можливо, знаходить хорошу половинку. І, важливо, тут міняє свій внутрішній світ, починає жити негріховно, тоді можна говорити, що ця людина, вона живе у благодаті. Так? Тобто вона зробила певні висновки. Отці та психологи радять за сімейних конфліктів поглянути на свій шлюб як на щось цінне. Тим паче, як казав святий блажений Августин, сім'я – це залишок раю на землі. Відтак людина створює сім'ю для щастя і рай у своїй родині будує своїми руками.
Кожен день потрібно дарувати радість своїм близьким людям, говорити хороші слова, хвалити, дякувати, допомагати одне одному і прощати. Від чого відбуваються конфлікти взагалі в стосунках? Є, в першу чергу, внутрішній конфлікт. Якщо особистість не задоволена своїм внутрішнім світом, зазвичай вона це віддає кому? Той, хто найближче біля неї, біля нього. Це партнер. І коли людина дуже близько до нас, то ми завжди бачимо, спочатку є певна ейфорія, це хімія, це питання, трошки переключуються на нього. Що чому там перші пару місяців велика любов, а потім йде вже інші зовсім процеси. Це все наша природа нам таке влаштувала, щоб ми були разом, щоб було продовження роду. Це хімія, це страсть, вона триває саме менше це півроку, саме довше це 3 роки. Тоді йде шалений викид ендорфінів, це навіть на рівні наркотичного сп'яніння. Людям не потрібно ні сну, вони дуже хочуть багато розмовляти один з одним. Тоді відбувається прив'язаність, захопленість. Тоді людина тобі сама найкраща, і тоді дійсно багато хто створює сім'ю. Але є другий етап, коли ми щось дуже сильно любимо, наприклад, я там морозиво люблю. То от я з'їла одне морозиво, потім друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І що потім відбувається зі мною? Іде і так, переїдання, а потім після переїдання йде відразу. Ці всі моменти є в стосунках. І коли люди переїдаються один одним, тоді виникають і претензії, і ти вже дуже бачиш близьку людину і починаєш до неї її недоліки помічати, робити зауваження. Якщо в парі є якісь конфліктні ситуації, то в першу чергу навчитися проговорювати. Є така техніка, як я повідомлення. Проговорювати, любий, я хочу так-то і так-то і так-то. Мені боляче, коли ти робиш так і так і так. Чаще всього треба просто знайти в собі сили попросити пробачення. Ведь я можу помилитися, і дружина може помилитися. Ведь ми не застраховані, ми не ангели. Ми, на жаль, люди, природа яких пошкоджена гріхом. І ми не застраховані від якихось плохих поступків. Не завжди можна просити пробачення. Завжди, знаєте, є така казка про двох козників, які не хотіли один одному ступити. На жаль, так буває в сім'ї. Гординя не дає можливості усвідомити людині, що я все-таки можу не правий. А навіть якщо я правий, то зрозуміти слабость другої половинки і бути снисходительним до цієї другої половинки. І сказати, не чекати там місяць-два, а сказати зразу, коли трошечки пройшло оцей накал страстей, сказати «пробач мене». Деколи пропонують молоді люди один одному там на час розійтися, там пожити, там вияснити якісь там, успокоїтися, там щось вияснити. Це початок кінця. Цього не можна робити. Тим більше треба завжди пам'ятати, якщо людина вінчена, то треба пам'ятати слова Христа, що Бог зачитав, чоловік дані розлучає. Смирення це має дуже велику силу. Помовчати. Попросити пробачення. І коли ти попросиш пробачення, людина трошечки сяде, задумається. Стається, що Господь просвіщає розум, і людина починає розуміти, що я був неправ. І через хвилинку попросу тебе пробачення. Вінчається раб Божий Олександр, рабі Божій Маріані, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Маріана, рабу Божу Олександру, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шлюби укладаються на небі. Вислів, який надихає на сподівання щасливого подружжя. Однак довговічність і гармонія відносин більшою мірою залежать від нас самих. Щасливий шлюб не з'являється ні звідки. Необхідно навчитися жертвувати собою ради блага ближніх, берегти мир, теплоту і ніжність у відносинах. Любіть і прощайте одне одного, пам'ятаючи, що молитва, віра і вірність – основа щастя і благополуччя.